Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тортика Наполеон. Це дуже смачний тортик, обов'язково спробуйте його приготувати. Готувати ми його будемо на манному кремі. Це дуже смачний крем із мого дитинства. Тому підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки і починаємо готувати. І в першу чергу приготуємо тісто. І для тіста нам потрібно вершкове масло, обов'язково холодне, борошно, вода і горілка. В борошно додаємо холодне вершкове масло і перетираємо його в крихту. Можна масло перетерти на терці або подрібнити за допомогою подрібнювача. Масло повинно обов'язково бути дуже холодним, і я навіть вам пораджу на декілька годин поставити його в морозилку. І ось така крихта повинна вийти. Вона не обов'язково має бути дуже мілка, можуть попадатися великі шматочки, тут немає нічого страшного. Тепер до крихти додаємо обов'язково холодну воду, її також можна поставити на декілька хвилин в морозилку, і горілку. І швиденько збираємо тісто в шар. Вимішувати тісто тут взагалі не потрібно, так як масло буде нагріватися, і потім воно, коли буде випікатися, не буде слоєним, а буде звичайним пісочним. Також таке тісто можна легко зробити за допомогою подрібнювача. І так, тепер готове тісто ділимо на 8 частин. Викладаємо кожну частину на тарілку, загортаємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 30 хвилин. А тим часом приготуємо крем. І для нього нам потрібно молоко, вершкове масло, манка, білий шоколад та цукор. Молоко доводимо до кипіння і тоненькою цівкою всипаємо манку. Постійно мішаючи, ставимо на маленький вогонь і варимо манку до загустіння. До готової манки додаємо цукор, вершкове масло і білий шоколад. І все це добре перемішуємо. Тепер перекладаємо крем в широку миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник. Крем має повністю охолонути і загустіти. І тепер дістаємо з холодильника один шматок тіста, розкатуємо його в тоненький пласт на пергаменті або коврику для випічки. Розкатуємо розміром більше ніж 18 см, просто прикладаємо форму і дивимося. І випікаємо його в розігрітій духовці до 200 градусів приблизно 10 хвилин. Ну, ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Готовий корж відразу вирізаємо формою або за допомогою тарілки. І коли всі вже коржі готові і охолонули, а крем стабілізувався, будемо збирати торти. На корж викладаємо 2-3 столові ложки крему і наверх другий корж. І так до кінця. Я збирала торт в кільці, щоб він був ідеально рівним. Але ви можете і без. Просто вже, коли зібрали повністю весь торт, обгорнути його харчовою плівкою і поставити в холодильник. І так, зібраному тортику даємо настоятися в холодильнику мінімум 4 години. Тепер залишки від коржів перетираємо в крихту, ми будемо ними декорувати тортик. Виймаємо тортик із холодильника, збоку обмазуємо його кремом і зверху також, і декоруємо крихтою. По даному рецепті в мене виходить торт діаметром 18 см, а висотою приблизно 10 і вагою 1,5 кг. Наполеон виходить в міру солодким, в міру хрустким і дуже смачним. Мені цей рецепт дуже подобається, надіюсь, що і вам припаде до смаку. І відео вам буде корисним. Всім смачного і до нових зустрічей!